А от яка ситуація на Харківщині, зокрема на Куп'янському напрямку, розпитаємо Олега Синегубова, голови Харківської обласної військової адміністрації. Пане Олеже, я вас вітаю в нашому ефірі. Вітаю вас. Пане Олеже, розкажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація в області з початку цієї доби? Ну, ворог у нас, на жаль, продовжує обстрілювати наші населені пункти на півночі території. Це, відповідно, Богодухівський район, два населені пункти. Це Чугуївський район, Вовчанський напрямок. Всього було обстріляно 17 населених пунктів. Звичайно, що Куп'янський напрямок, він залишається найгарячішим. Там у нас ідуть активні бойові дії. Наші збройні сили відбили 12 атак, штурмових атак ворога. Ну, і ворог по цьому напрямку продовжує обстрілювати наші, знову ж таки, міста та села. По цьому напрямку у нас, відповідно, продовжується евакуація. Ми вже вивезли 190 дітей з тих населених пунктів, де була оголошена примусово фактично там евакуація. І залишається, за нашими даними, ще біля 100 дітей, яких ми маємо вивезти. Всього ми надали, тобто до нас звернулися люди за, скажімо так, проханням надати їм тимчасове помешкання для проживання. Таких у нас 290. 95 людей, всі вони розселені. Це все безкоштовно, ну і звичайно, що ми і надалі готові надавати людям помешкання, ті, які, звичайно, до нас там будуть звертатися із такими проханнями. Мінна небезпека зберігається досить висока. Сьогодні ось там буквально чоловік у Чугуївському районі на власному подвір'ї підірвався на протипіхотній міні типу «Пелюстка». Наші сапери поряд із цим продовжують свою роботу, і фактично за лише вчора вони розмінували майже 10 гектарів, де було знешкоджено біля 70 вибухонебезпечних предметів. Пане Олеже, а стосовно тих 100 дітей, які ще залишаються у цих населених пунктах, яка мотивація взагалі у батьків не вивозити дітей з небезпечної зони? Ну, ви знаєте, мотивація одна. Люди залишаються на власних, скажімо так, будинках. Там мотивуючи це тим, що вони не хочуть виїжджати із свого помешкання, із своїх безпосередньо територій, фактично втрачати своє майно. Да, ми, звичайно, пояснюємо, що на першому місці має бути безпека їх і, власне кажучи, безпека їх дітей. Якщо вони можуть приймати за себе рішення, то за фактично дітей вони такі рішення приймати не мають. Тому нами і, відповідно, було ухвалено рішення щодо обов'язкової евакуації в примусовий спосіб із цих безпосередньо територій. Однак Національна поліція продовжує, відповідно, роз'яснювальну роботу по цьому напрямку і... Ви мене чуєте? Так, чую, звичайно. Так, то, звичайно, що Національна поліція продовжує роботу з цього напрямку щодо роз'яснення цих безпосередньо там ситуацій, там, скажімо так. Ну і люди все ж таки дослуховуються і, звичайно, що виїжджати погоджуються. Деяка частина виїхала вже самостійно, лише після ухвалення такого рішення нами. А куди пропонують взагалі людям от виїжджати і розселюватися? В інші регіони чи все-таки залишатися в Харківській області? У нас є декілька варіантів. Звичайно, що більшість людей не хоче виїжджати з території Харківської там області. У нас є відповідні можливості розселити їх у самому місті Харкові, в інших населених пунктах у межах Харківської там області, які вважаються більш відповідно безпечними. Ну і так само у нас є можливість направляти людей в інші регіони нашої держави. Це і Західна Україна, і Рівненська, і Житомирська там область, і відповідно Полтавська, де у нас підготовлені і зарезервовані саме місця під, тобто мешканців під внутрішньо переміщених осіб Харківської відповідно там області. Цю роботу ми вже проводимо майже рік із офісом президента, і я хочу подякувати тут нашим регіонам, які нам дійсно допомагають і там підставляють в цьому плече.
Пане Олеже, Дмитро Кулеба в інтерв'ю виданню «Дівель» зазначив, що нас чекає дуже складна зима. І, власне, Харків, Миколаїв і Херсон у найбільшій зоні ризику через постійні обстріли. Як от взагалі місто і область підготувалися до зими? Розкажіть нам, будь ласка, у нас буквально хвилинка залишилась. Ну, ви знаєте, тут ми працювали дійсно у двох напрямках. Перше, ми мали відновити все по максимуму, те, що Росія фактично розбила минулої зими. І, по-друге, паралельно із цим, звичайно, що ми маємо захистити по максимуму пасивним видом захисту. Це все відновлення, це відповідні там теплові мережі, це відповідно газотранспортна система, ну і, звичайно, що це електромережі. І ми продовжуємо цю фактично роботу, вона не зупиняється ні на хвилину. І ми чітко розуміємо, що дійсно нам прийдеться там працювати і вже працюємо у фактично цілодобовому режимі для того, щоб оперативно реагувати на ті виклики, які можуть бути у нас із, тобто, наслідком ворожих атак. Дякую вам дуже, пане Олеже, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного і спокійного вам дня. Я нагадаю, це був Олег Синігубов, голова Харківської обласної військової адміністрації.